І п'яте – потужний технологічний розвиток. Масове обговорення такого стрімкого розвитку штучного інтелекту було спровоковано широкою доступністю чату GPT, який став доступним для широких мас і до обговорення. І ви зараз можете побачити на екрані, наскільки швидко відбувається еволюція та відповідь чату GPT різних версій на одне й те саме запитання. Як можна побачити, що саме цей застосунок перетворився на рекордсмена, який був спроможним досягти рекордної відмітки у 100 мільйонів користувачів, активних користувачів, лише протягом 2 місяців. Це дані на кінець березня, а зараз ця цифра ще й більше. І дійсно це викликає потужні занепокоєння. Хоча чат GPT – це лише один з різновидів штучного інтелекту, і сьогодні розвивається величезна кількість інших нейронних мереж, а також різновидів штучного інтелекту.